Ну і станом на сьогодні починаємо із атаки росіян по Харкову. Сьогодні вночі російські терористи знову обстріляли область і місто, власне. Там виникла і пожежа, і загалом, як повідомляють представники тамтешньої влади, російські війська ввечері завдали ударів по Харкову та області. Мер міста Харкова Терехов додав, що в Новобаварському районі через ракетний обстріл виникла пожежа на об'єкті цивільної інфраструктури. На місці працюють рятувальники. Інформація щодо постраждалих ще уточнюється. Зафіксовані також удари по Слобідському і Основ'янському районам Харкова. В обох випадках під обстрілом були цивільні об'єкти. В свою чергу очільник області Сінігубов зазначив, що під ударом окупантів було не лише місто Харків, а й Харківський район. Попередньо, за його словами, ворог бив ракетами С-300. Масштаби руйнувань та інформація про постраждалих уточнюються. Очільник області також повідомив, що одна з ворожих ракет влучила у приватний сектор у селі Котляри Харківського району, а у самому Харкові є влучання в об'єкт інфраструктури. Рятувальники приборкують пожежу. Попередньо зафіксовано щонайменше 5 прильотів у місті та області. Крім того, одна російська ракета розірвалася у повітрі над Харковом. Є руйнування на фабриці. Про це так само повідомляє керівник обласної військово-цивільної адміністрації Сінігубов. За його словами, вночі ворог завдав ракетних ударів. У Харкові одна ракета влучила в землю, а ще одна, ймовірно, розірвалася в повітрі над територією овочевої фабрики. Пошкоджені теплиці та робочі цехи. За даними ОВА, також вночі, як я вже говорила, обстріляне було село Котляри Харківського району. Зруйновано 2 приватні будинки, пошкоджено 10 будинків, 1 гараж та 4 автомобілі. Детальніше про ситуацію на Харківщині розпитаємо нашої тамтешньої кореспондентки. Анна Черненко вже долучається до нас в ефірі. Аню, я тебе вітаю. То яка зараз ситуація в місті і в області? Вітаю, студія, рада чути. Насправді, да, вчора після 10-ї вечора в місті, принаймні от я почула 3 вибухи таких досить потужних, і до цього хотілося думати, що ми хоча б місяць, Харків проживе хоча б місяць без обстрілів, без ударів, адже от в останні до вчорашнього вечора по місту били в ніч на 31 березня, але от місяць не дотрималися ми, так, трошки. Щодо ударів, ви вже зазначили, да, де били, я хочу конкретизувати трошечки, от зокрема село Котляри, це перед місцем Харкова, пропоную показати. Це повністю приватний сектор, хайні вулички, приватні будинки. І вчора вночі, от майже одразу після цих обстрілів, там на місці працював наш оператор. Пошкоджено дійсно близько десятка будинків, 2 знищено дуже сильно, там вирували пожежі, також побило людям автівки. Ну і значно ці 10 будівель постраждали. Тільки дивом там немає поранених, тому що в кожному будиночку з тих, що постраждали, там були люди, були сім'ї, були діти. І, правда, щасливий випадок, що ми обійшлися без поранених і без жертв. Це якщо ми говоримо про село Котляри. Окремо хочу сказати про побиті теплиці. Дійсно, в повітрі розірвалася ракета і пошкодило там цехи підприємства і овочеві теплиці. Одна з ракет, наскільки я знаю, не долетіла до Харкова. Вона вибухнула чи то над Білгородом, чи то десь там у них впала, але, от, на щастя, до нас не долетіла. Пропоную послухати місцевих людей, мешканців, власне, Котлярів, які пережили цю страшну ніч, яким буквально в сусідні от двори прилетіла ця ракета. Вони такі, навіть, знаєте, як би це не звучало, але невеличкі лайфхаки мають для харків'ян, як уберегтися. Я думаю, у нас у більшості вже заклеєні, переклеєні вікна, скло, але от на їх прикладі просто можна показати, що це дійсно береже життя, якщо не говоримо не про пряме влучання, а про обстріли поруч, про вибухові хвилі, як можна вберегтися і що вберегло цю родину, зокрема, від поранень. Он з лицом стояв к окнам, отак от. І прямий удар був. Он увидел стіку. І був прямий удар. Окна випали. Ну, как бы я только не разбитий, так бы он был весь, ну, поранений повністю. Да, не розбитий. Ну, не наскочить. Ну, не наскочить. Скотч. Повітряно, а потім був вибух десь далі, а потім ребенка только витащили з ванни, посадили 4 стіни. І був взрив следующий. Все впало. Люстри на голову, окна все винесло. Да. Двери, он валяется. 400 не помогает, если не прямое попадание, если честно.
И случаем окна заклеены плотненько, который помогает. Они падают вместе со скотчем. Да, со скотчем. Видите, вот. Вот. Вот это вот прилетало, ну, куски, видимо, вот с этой. С ракеты. А мы все были дома, ну, як-то зайшли у кухню, всередину у кухню зайшли, а з дітьми, діти щось не спали ще. І ми зайшли, всі були в кухні. І коли оце воно взрив, от, якраз і діти були, і ми там усі були. А кухня у нас не пострадала. Хочу сказати, що ще вночі на місцях відпрацювали правоохоронці. Вони вилучили рештки оцих всіх ракет, залізяча. І попередньо говорять, що били з С-300, ну і знову з Білгородчини. Саме по Харкову обстрілювали житловий сектор в першу чергу. Також було ранішнє повторне обстеження і зафіксували традиційно, да, наші правоохоронці кримінальне провадження щодо порушення умов введення війни. Тому чергове зафіксовано і так само буде проводитися, як і по іншим слідство. Людям, які, у яких постраждало майно, вони вже знають, я думаю, в Харкові, як і в багатьох інших містах, знають механізм, де реєструватися щодо пошкоджень, щодо відшкодування майбутнього майна. І головне, що ті люди, які втратили житло, так само є можливість відселитися хоча б на певний час, щоб вирішити проблему з житлом. Тому що, зрозуміло, якщо пошкодження великі, то, на жаль, миттєво і швидко відбудувати все це наразі не вдасться. Чула, Аню, дуже дякую за інформацію. Спасибо за включення. Нагадаю нашим глядачам, Анна Черненко, наша кореспондентка із Харкова, долучалася до ефіру. Я нагадаю, сьогодні вночі російські терористи знову обстріляли місто і область. Зафіксовано щонайменше 5 прильотів, є руйнування.